Дорогі радіослухачі, щоп'ятниці у нас дискусійний клуб і в прямому етері Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Пане Назаре, вітаю вас. Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. І сьогодні для першого обговорення я пропоную дві теми. Власне, перша тема – це те, що Володимир Зеленський звільнив посла в Англії пана Пристайка і міністра культури Ткаченка. І друга тема – це для чого Путін підірвав Керченський міст. Ну, це я умовно кажу Путін, маючи на увазі кремлівські спецслужби. І, власне, перша тема. Ви знаєте, чергове спостереження хорошого царя і поганих бояр. Величезна хвиля обурення прокотилася українськими соцмережами, в цілому інформаційним простором з приводу витрат, які відбуваються на дороги, на перекладення бруківки, там, якщо ми візьмемо Київ, то мова йде про сотні мільйонів гривень, але цей тиждень він доповнив цю інформацію ще цікавими витратами. Майже 574 мільйони гривень на добудову музею Голодомору, а причому це така, знаєте, ситуація, ну, достатньо я навіть не знаю, як це сказати, цинічна, да. Це дуже м'яко буде звучати, але це цинічна. Чому? Тому що мова йде про виділення під час повномасштабної війни більше ніж півмільярда гривень на музей Голодомору. І коли ми говоримо про Зеленського, це людина, яка здатна була висміювати Голодомор. Будучи євреєм, добре розуміючи, що таке геноцид через Голокост, з яким знайомі, ну, очевидно, про який знає насправді весь світ, про те, яка це масштабна трагедія, і так висміювати Голодомор, а зараз це такий собі свого роду як піар, піар з величезними грошима, ну, частина тих грошей, мабуть, на них очікуватиме така сама доля, як і на частину грошей в рамках великого крадівництва. Тобто я натякаю, чи навіть не натякаю, прямо кажу, на певну систему відкатів. Але не музеями єдиними, не тільки 574 мільйони було виділено туди, а ще 448 мільйонів Міністерство культури виділило на зйомки серіалів. З них 33 мільйони виділялося на... виділено на зйомки серіалу СМТ «Інгулець». В рамках цього, що цікаво в рамках цього серіалу, що дієві особи співпадають із добре відомим матюкливим кумиром купи прихильників президента Володимира Зеленського, який колись сказав: «Вова, ну, я не буду цього озвучувати в нашому ефірі, Поворознюк». І, власне, його фактично роблять одним, чи його аналога роблять одним із героїв цього серіалу, на який виділяється 33 мільйони гривень. Причому серіал сам є комедійним, і взагалі з тих серіалів, на які виділено 448 мільйонів гривень, принаймні дві третини, як стверджується в інтерв'ю на «Українській правді», принаймні дві третини – це комедії. Але в рамках цього серіалу головні герої – це два хлопці, які стараються уникнути мобілізації в комедійному стилі. Тобто це, ну, таке поглиблення отієї деморалізації суспільства, яка відбулась, тому що ми пам'ятаємо добре, як були в свій час черги в воєнкомати, як наскільки багато людей піднялося на захист України в перші місяці повномасштабного вторгнення, як людям відмовляли, тому що в них там не було навиків, недостатнє здоров'я чи ще щось, і як зараз ми спостерігаємо, як буквально виловлюють людей на вулицях для того, щоб відправити. Це пов'язано не з тим, що українці стали гіршими, а з тим, що відбулася така системна, повномасштабна антиукраїнська спецоперація з деморалізації населення. Ну, власне, ця спецоперація має як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Проте я не хочу, не хотів би зараз вдаватися, тому що, якщо чесно, для того, щоб глибоко пояснити, як це все відбувалося, ну, нам одного ефіру точно, мабуть, не вистачить.
Пане Назаре, ви знаєте, я знайомий з цією проблематикою в плані оцього серіалу, і ну, мене також дуже сильно здивувало, що на початках, до речі, сюжетну лінію малювали саме так, як ви сказали, що це два айтішника, таким жаргоном було написано. Я не встиг швидко підібрати зворотні слова, щоб це було якось гарніше звучало на радіо. І вони хочуть уникнути мобілізації, втікають і попадають до цього поворознюка на ферму чи якісь там плантації, чогось не зрозуміло, тому що ну але не в тому, в принципі, діло. Діло в тому, що Горбунов, який є режисером цього серіалу, розповідав, що, виявляється, на конкурс подали дуже багато різних таких заготовок і вибрали саме його. Ну і, до прикладу, він відмовляється, говорить, що це дуже сильно потрібно за таку ну, тобто людину вже і так взяли за ту п'яту точку, так? І він і це дуже смішно, як він викручується, говорить про те, що він за таку дешеву ціну зробить скількись там серій. Це просто так ніби, ну, потрібно брати, бо тому що це дуже дешево. А Зеленський сказав, що це було за кошти не бюджетні, а позабюджетні. Що означає позабюджетні кошти, в принципі, для вас? Ну, позабюджетні – це мається на увазі, чи кошти донорів, меценатів, чи кошти спонсорів, які оплачують зйомку серіалів, а потім через їх показ на телебаченні ті гроші вертають собі назад з якимись відсотками. Я не дуже вірю в те, що це було зроблено в позабюджетні кошти, тому що мова йшла саме про Міністерство культури. Зеленський зіграв роль, що цар хороший, бояри погані, і закликав звільнити міністра культури Ткаченка, причому він закликав це зробити після того, як Ткаченко нібито написав вже заяву на звільнення в зв'язку з цим скандалом і подав її прем'єр-міністру Шмигалю. Але тут цікавою є така, знаєте, ще інша деталь, от на яку я би звернув увагу. Наш дорогий міністр культури Ткаченко, взагалі оцей конкурс на ці серіали проводився двома людьми. Ну, фактично, двоє людей разом вирішували, кого фінансувати, кого не фінансувати. Ці двоє людей – це міністр культури Ткаченко. І другий, я перепрошую, я забув прізвище, це головний режисер фільму «Слуга народу». Це от просто для розуміння, як працювала система фільтрів. І Ткаченко, аргументуючи те, що він складає, ну, написав заяву, там йде відставку, там ще, він каже, що от, як ви не розумієте, що зйомка там фільмів, серіалів, це не менш важливо, тому що це культура, яка підтримує нашу ідентичність. Я думаю, як вони я ще коли прочитав. Я думаю, як вони ще сюди не вмудрилися всунути цитату Черчилля. Я тут не знаю, як про цитату Черчилля, в нас доморощений такий зеленуватий Черчилль є, чи не до Черчилля, але тут ситуація гірша. Вони прикриваються ідентичністю. В питанні музею Голодомору відвертий українофоб, такий україноненависник Потураєв в ефірі «Радіо Свобода» каже, що о, це трагедія, і нам треба вшанувати жертв Голодомору там і так далі. Це людина, яка зневажає українську культуру, зневажає українську мову, відкрито насміхалася з неї, будучи вже депутатом Верховної Ради. І тут його так почало боліти серце за український народ. І от так само пана Ткаченка, ну, в рамках 448 мільйонів на серіали, почало боліти серце за ідентичність. Тільки яка в них ідентичність? Я дуже сумніваюся, що те, що вони називають ідентичністю, це українська ідентичність. Тим більше, зважаючи на те, що там фактично етнічних українців майже немає, а відсотків 80 з тих, хто займається зараз просуванням української культури, вони прекрасно заробляли на співпраці з московським так званим шоу-бізнесом, знімали серіали, продовжували знімати серіали і фільми там ще й після 2014 року, тобто після нападу на Україну, там і так далі. Ну, така ситуація має місце. Але ми обійшли стороною звільнення Вадима Пристайка. Власне, він був послом Великій Британії, причому це звільнення таке певною мірою знакове, тому що пан Пристайко після такої певної перепалки, яка виникла між
Володимиром Зеленським та міністром оборони Великої Британії Беном Волесом. Пан Пристайко дав такий неоднозначний коментар, якби в два боки. І в сторону Бена Уоллеса, і в сторону Володимира Зеленського, про те, що саркастичні коментарі не покращують співпрацю, їх треба уникати там і так далі, і так далі. І фактично, він насправді сказав все абсолютно правильно, ну і те хамство Зеленського, ну він не міг його назвати інакше, але Зеленський його звільнив з посади посла. При тому, що Пристайко є одним з небагатьох професійних дипломатів, на відміну там від болгарської послиці, чи від Венедіктової, яка стала послицею в Швейцарії, я свідомо вживаю такі ласкаві фемінітиви відносно них. Власне, це перше, а друге, пана Пристайка в свій час Володимир Зеленський розглядав як міністра закордонних справ, а не просто посла в одному там із ключових партнерів. І ну, це показує, наскільки нашого Наполеончика зачіпають, навіть коли йому в такій дуже м'якій формі говорять правду. Ну, якби ще садив, до прикладу, це вже було дуже інша справа, але садять інших, а не садять своїх. От яка є різниця. Своїх нікого не садять, і це є величезна проблема, власне, в контексті посадки і своїх, перш ніж перейти до теми Керченського моста і чому я припускаю, я точніше впевнений там на 99%, що це справа рук саме московських спецслужб, я скажу ще таку новину. Міністерство оборони виділило фірмі, яка називається «Львівський арсенал», майже 1,5 мільярда гривень на міни, але не отримало жодної міни. Фірма, яка фактично отримала ліцензію тільки в одній із країн, в тій країні ці міни не вироблялися, тобто фірма – це завідомо створена своїми прокладка, яка повинна була закуповувати дешевше і на благо України, на забезпечення Збройних сил України, продавати дорожче. А через те, що там свої, через те Міноборони фірмі без досвіду і без нормальних адекватних ліцензій виділило майже 1,5 мільярда гривень, причому майже 100% грошей пішло авансом для закупівель, що в принципі є достатньо абсурдним для настільки масштабних операцій. Ну, це з приводу розкрадання і з приводу своїх. Пане Назаре, я ще повернуся до цих серіалів. Скажіть, будь ласка, чи може бути такий варіант, що є деякі спонсори з-за кордону, до прикладу, які виділяють кошти на українську культуру і хочуть, щоб вони були потрачені виключно, знаєте, як колись мені одна жіночка переказала ну, якусь певну суму і сказала, ти тільки на армію це не виділяй, бо тому що я за голуб міра. А я їй сказав, що того міра, голуба, вже давно з'їли там буряти під Бучою, Ірпінем, і причому сирим. І, тобто така от ситуація. Ну, я використав їх, до речі, на тепловізор, якщо що. Але от була в мене ситуація, що є люди, які виділяють кошти ні в якому разі не на озброєння. Якщо люди готові виділити кошти не на підтримку української армії, то я глибоко переконаний, що те, що вони називають українською культурою і українською ідентичною, це точно не українська культура і не українська ідентичність. Це така українська культура з розряду, я не знаю, Потапа, Насті Кам'янських, хто там ще, Тіни Кароль і іншого того непотребу, на мою думку, який наповнює наш культурний простір. Я спеціально залишив слово «міра» в своєму питанню, чи як то сказати правильно, щоб ви зрозуміли, що це за людина. Ну, звичайно. Так. Пане Назаре, давайте... Перейдемо до такої напівконспірологічної. Насправді вона зовсім не конспірологічна інформація, а просто дуже-дуже логічна. І так, сухому підсумку. О 4-й ранку 17 липня відбувається підрив частини Керченського мосту, падає, ну чи підрив, чи не підрив, ми насправді не знаємо, що відбулося. Відбулося щось, якась подія.
Причому, як там стверджують, бойові дельфіни не змогли цьому завадити. Ну, щось відбулося, міст став в одну сторону частково неробочий на деякий час. Саме 17-го числа вирішувалася доля, чи продовжується зерновий коридор, чи не продовжується. Москва, очевидно, сказала, що не продовжується, причому послалася в тому числі і на Керченський міст. І вже в ніч 17-го на 18-те почала дуже-дуже жорстко бити по території України, відкрито називаючи, що це помста нібито за Керченський міст. Українські спецслужби не сказали, що це зробили вони, але написали таких кілька натяків, жартівливих, там, чи ще щось. Але насправді не зрозуміло, чи могли, чи мали вони взагалі можливість таке зробити, чи не мали можливість. Плюс, якщо навіть вони мали таку можливість, то є велике запитання. Якщо всі знали і всі дуже хотіли зберегти зернову угоду, то чому вони таку спецоперацію проводили саме 17-го, а не, до прикладу, 18-го чи 19-го? Для того, щоб не давати зайвих дипломатичних козирів там, тому ж Кремлю в його пропаганді серед західних країн, в першу чергу. Це не єдине запитання, яке може виникати, банально з точки зору технічної реалізації, і з точки зору того, що там вже сказали, за квадроцикл, просто банально виміряти, а скільки пального в них мало бути, там ще щось. Тобто нюансів дуже-дуже багато, я в них всіх вдаватися не буду, але в першу чергу це кому вигідно. Путін фактично з допомогою скасування зернового коридору він максимально поглиблює свій зерновий шантаж і не тільки, і він продовжує максимально повишати ставки. Перше. Друге, на відразу після припинення зернового коридору відбувається підвищення цін на зерно. Причому говорять, що вже відповідно до тих договорів, які уклала Московія на продаж свого зерна за кордон, Москва заробить як мінімум на 2 з копійками мільярди доларів більше. Третє, в рамках того мирного договорняка, до якого пробують Україну заштовхувати, зерно може бути дуже важливим аргументом. Згадайте ситуацію рік тому, як нас всіх підштовхували до так званої зернової угоди. І просто подумайте, чи не може бути аналогічна ситуація, коли в кінці року, до прикладу, контрнаступ завершиться на якомусь рубежі, він зупиниться, ми поки що не знаємо на якому, про те, що західна допомога вже буде припинятися, точніше буде обмежуватися, тобто зменшуватися в обсягах. Про це нам говорили дуже багато, починаючи з новообраного генерала Петра Павла, новообраного президентом Чехії, який фактично став таким собі рупором глобалістів. І фактично аргументація щодо потреби вивезення українського зерна за кордон для голодуючих в Африці, в Азії, ну і взагалі для порятунку людства від голоду, від продовольчої кризи, ця аргументація буде дуже-дуже активною. І фактично Путін в такий спосіб збільшує кількість своїх козирів, з одного боку, з іншого боку, він підводить все до того, що продовження зернової угоди повинно стати якимось фрагментом того наступного мирного договорняка, який повинен розпочатися десь в кінці 2023 року. Принаймні, про таке написало видання The Washington Post з посиланням на свої джерела в ЦРУ, внаслідок таємної зустрічі Володимира Зеленського і директора ЦРУ Вільяма Бернса, який спеціально для цього прилітав в Україну. Причому Володимир Зеленський, коли його прямо запитали про ці дані з видання Washington Post, він дуже-дуже помітно занервував і сказав, що наші розмови не повинні носити публічний характер чи бути публічними, якось так він це сформулював. А це з одного боку. З іншого боку, для нас, на публіку, працюючи на електорат, Володимир Зеленський каже, що поки не вийдемо на кордони 91-го року, до того часу ніяких перемовин не буде. Але, власне, по сумі отих всіх
складових, які я перераховував, виходить, що оцей, так би мовити, удар чи диверсія на Керченському мосту, вона вигідна саме Москві, причому вигідна достатньо сильно. В той час, як для України, вона насправді не відіграє жодної позитивної ролі. От така, в принципі, ситуація станом на даний момент, ну, судячи з того, що вже стало публічним. Я думаю, деякі деталі в майбутньому, впродовж навіть кількох наступних тижнів, нам пролиють більше світла і на цю подію, і на подальший кремлівський шантаж. Постійні удари зараз відбуваються по Одещині та Миколаївщині, і це навіть сьогодні в день також були удари. Московити знищують це зерно та засоби для того, щоб його транспортувати. І я вже зрозумів, для себе висновок зробив, що в них є також своє зерно, яке було значно дорожче, так? І вони хочуть його тепер продавати взамін українського. Підвищення, безумовно, підвищення цін їм підходить, проте я тут зроблю певне уточнення. Вони не руйнують такої найважливішої центральної інфраструктури, яка потрібна для вивезення зерна. Вони завдають певні точкові удари, так, там руйнується зерно, руйнуються якісь місця, де зерно зберігається, там ще щось, але воно не відіграє тої, скажімо так, ролі в промислових масштабах. Вони в такий спосіб показують, що без них зернова угода працювати не буде. Без їх погодження. І знову ж таки, це, ну, продовження того шантажу, про який я казав. Пане Назаре, а коли вони давали свої якісь певні умови, чи були в них умови, щоб ще також разом з українським зерном перевозилося ще якийсь їхній товар? Ну, наскільки я знаю, там мова йшла і про московський аміак, але ключовою умовою було не тільки там якісь елементи хімічної промисловості Москви, тут я цих деталей просто не знаю дуже чітко. Однією з ключових вимог було підключення Россельхозбанка до системи SWIFT, причому Антоніо Гутеріш, секретар ООН, вже це погодив, якби, тобто він зі свого боку лобіював це питання, і окремі сили в Європейському Союзі казали, що Європейський Союз готовий зареєструвати філію Россельхозбанка, ну і, власне, філія зареєстрована на території Європейського Союзу і буде підключена до системи SWIFT. Ця вимога достатньо важлива і вона насправді дуже потрібна Московії, тому що, ну, в принципі, відключення від системи SWIFT – це одне із небагатьох санкційних явищ, які, ну, чинять реальний тиск на оцей весь московський так званий естеблішмент. Пане Назаре, скажіть ще таке, будь ласка, українське зерно, воно, оцей продаж його, воно якось допомагає військовим, українцям чи бюджету, до прикладу? Чому продаж цього зерна не може працювати на забезпечення безпеки українцям? Це величезне насправді запитання. І знову ж таки, українці дуже слабкі прагматики. От, знаєте, ми можемо, є таке прислів'я, тішитись як дурний цвяшком, що ми рятуємо весь світ від голоду, і водночас ми не задаємо собі банальних, дуже простих і дуже поверхневих запитань. Президент Туреччини Ердоган після завершення дії зернової угоди, яка проіснувала один рік, сказав, що з України було вивезено 33 мільйони тонн зернових. 33 мільйони тонн. Там при середній світовій ціні там від 260 до 300 з лишнім доларів за тонну. Скільки після цього, якщо така статистика відбулась, ну абсолютно нормальним, логічним було би, щоб прем'єр-міністр Шмигаль вийшов і сказав: Україна вивезла 33 мільйони тонн, український бюджет отримав стільки-то в відсотках, стільки-то в податках, стільки-то ми заробили там на різниці на курсі валют, там і так далі, і так далі. Цього не відбувається. Чому? Тому що на українському зерні, вирощеному на українській землі, заробляють транснаціональні корпорації і олігархи-латифундисти, і, ну, які, власне, стоять і за тими всіма зернотрейдерами і так далі. І основна частина з них зареєстрована на офшорах в різних куточках світу, тут мова йде, і Кіпр, і Швейцарія, і Лондон, там дуже багато є, насправді, таких
офшорних чи напівофшорних економічних зон. Дуже гарне дослідження з цього приводу було в свій час у виданні «Дзеркало тижня». Ми його передруковували в газеті «Сурма». Власне, якби українці оту статистику побачили, і побачили б, що заробляють зовсім не ми, не наш бюджет, то задалися б логічним запитанням, а що не так? А чому ми на своїй землі не заробляємо? Чому в нас малий і середній фермер загнаний в умови виживання? І їх, в тому числі в питаннях зерна, їх заставляють продавати зерно за заниженими цінами зернотрейдерам, а зернотрейдери вже продають його за кордон за тими цінами, які їм потрібні. Чому держава не втручається в цю державу, в цю ситуацію? Чому держава не, до прикладу, не стане окремим посередником, до прикладу, не викуповує за нормальними цінами зерно в малих і середніх фермерів і не працює тим самим зернотрейдером за кордон? Ну і таких питань може виникнути дуже-дуже багато, це я так тільки поверхнево окреслив проблему, але ключове в даному випадку – це те, що де-факто український народ не є власниками української землі. Відповідно до Конституції, ми є власниками і землі, і надр, а фактично різними політико-економічними хитро зробленими методами – відбулось і відбувається викрадення української землі і надр. І зараз його ще й пробують максимально швидкими темпами під час землі певною мірою узаконити. Проте повністю його узаконити не можуть. І відповідно через те зараз в українському суспільстві в різних куточках за абсолютно випадковим збігом обставин починають з'являтися ідеї про те, що нам потрібна нова конституція. А чому так? А тому, що їм критично потрібно змінити перший розділ Конституції, в якому чітко записано, що земля, надра, там, шельф, вода, повітря і так далі – це все національне багатство. Поки такий розділ Конституції в нас є, ми маємо можливість в правовому полі відкотити все назад. Але це тільки за умови, якщо буде українська сила, яка цим буде займатися. Тому що право, закони працюють тільки там, де є сила. Дякую, пане Назаре. Ну, і підсумую, поки інші заробляють, то Одеса потерпає від обстрілів, потерпають мирні люди. І те, що, до прикладу, ракетами москалів вбили, там сторожа були там було багато постраждали. Я вже зараз, я не люблю називати, насправді я вже говорив, я не люблю називати кількість жертв, тому що я не хочу людей перетворювати на статистику. Це є жертви. Це вони хотіли жити. І то одні заробляють, а Одесу розбомблюють. От і як з цієї ситуації вийти? І от у мене є такий, ну, хоч це може якось неправильно, але скажу, що така думка, що якщо б все-таки покупці цього зерна були максимально зацікавлені в доставці його, то системи ППО додаткові, які б, до прикладу, Туреччина поставила у нас, вони б допомогли вирішити це питання. Як ви думаєте, що говорить Туреччина про це? Вони ж вже скільки днів, 4-5 днів бачать, що відбувається з тим зерном, яке вже, напевне, оплачене давно. Ще друге питання, хто буде платити за знищене зерно? Тут, насправді, я думаю, що те, що знищено, там окреме питання, які контракти були там в контрактах, це все прописувалося, і такі угоди і страхуються в тому числі. Тут питання не в економічних речах, а в політичних речах, виключно в політичних. Економіка в даному, хоча політика є концентрованою економікою, але в даному випадку економіка є похідною від політики. Україна зараз не є суб'єктом міжнародної політики. Ми є об'єктом, ми є ресурсом для чужих економік. Причому наша влада робить все для того, щоб цей стан не просто не змінювався, а навпаки поглиблювався і погіршувався. І ця ситуація, вона не може змінитися сама по собі. Вона в теперішніх умовах, на превеликий жаль, ці тенденції можуть тільки погіршуватися, тому що вихід із цієї ситуації лежить в першу чергу в протидії внутрішньому ворогу.
без протидії внутрішньому ворогу ситуація змінюватися не буде. В питанні озброєння, питання забезпечення Збройних сил України всім необхідним, ми вже давно насправді повинні були покладатися на свої сили. Причому вкладаючи гроші не в музеї, не в серіали, не в перекладення бруківки за 300 мільйонів, не в ще щось, а вкладаючи гроші в військове виробництво, ми в такий спосіб ще й додатково стимулювали економіку України, створювали робочі місця, причому робочі місця в секторі реального виробництва високої доданої вартості. Проте ці всі дії стануть можливими не при теперішній владі, тому що при владі зараз люди, які не зацікавлені в перемозі українського народу. Але ще згодіться, пане Назаре, що такі речі, як перекладання бруківки, ремонт доріг, і вони відбуваються не тільки на сході України, не в центрі України, а на заході також відбувається. До прикладу, всюди. І, до прикладу, навіть задіяні в тому люди, які носять вишиванки, ходять до церкви кожної неділі і говорить щиро українською та вважають себе великими патріотами нашої держави. Ви знаєте, я думаю, що в великій українській справі падлюки в вишиванках, які приходили, грабували, мародерили і говорили при цьому чистою українською, зробили набагато більше шкоди, ніж відкритий ворог України там з розряду Януковича і Медведчука разом взяті. Просто вони замасковані під своїх, через те значна частина одурених українців не розпізнає їх як ворогів, з одного боку. З іншого боку, в тих сегментах населення України, яке коливалося, яке було тотально русифіковане, яке південь, схід України, до прикладу, вони дивилися на це все. Ну і в них виникало таке німе запитання. Ну і що ви там кричите, там слава Україні, там ще щось кричите, а крадете так само, як і там донецькі. Ну, це я грубо спрощую, але і німе запитання. Але донецькі, вони ж наші. От в мене був абсолютно реальний однокурсник на механіко-математичному факультеті, тобто людина з технічним способом мислення, яка голосувала за Януковича. У нас практично весь курс був проти, очевидно, ну якби було. Зрозуміло, і ми його питали, а чому, ну ти ж розумієш, мафія, кримінал там і так далі, ну он же наш, он же свой, ну така логіка там мала місце, і це можливо не репрезентативно, а можливо в деяких сенсах репрезентативно, і ну ця проблема, вона величезна, ну і знову ж таки, треба розуміти, що наші політики завжди здобували собі політичні рейтинги на розділяй і володарюй. Причому навіть те ж саме мовне питання, яке надзвичайно роздуто, і очевидно українська мова ще досі не має тої ролі в українській державі, яку повинна мати, але на ньому насправді набагато більше спекулювали, ніж реально добивалися чогось в плані захисту української мови. Зрозуміло. Пане Назаре, будемо, напевно, завершувати. Ще остання новина така є, що російські ЗМІ повідомляють, що затримали Ігоря Гіркіна, того, що Стрілкова. Чи знаєте щось коротко про цю подію, чи не знаєте? Пишуть про те, що на нього дав показ хтось із вагнерівців. Я так розумію, що будуть пробувати пришити йому образ заколотника, чи що він нібито якось дотичний до заколота. Але тут треба дивитися по кінцевому результату. Тому що такі речі відносно Гіркіна, вони можуть навпаки Гіркіну підняти його рейтинг на московських болотах, його електоральний рейтинг, так би мовити. Гіркін – це є проект московських спецслужб, які працюють достатньо хитро, і якщо аналізувати його риторику, то він ніби і критикує Путіна, але дуже сильно, скажімо так, в багатьох місцях пом'якшує стримано, це все. Так, настільки пом'якшує гострі моменти, і це, знаєте, от якщо уявити собі, що протестний настрій народу – це якась там велика каструля, і під каструлею вогонь. І от раніше чи пізніше вода мала би закипіти, і каструля, ну, кришка мала би зірватися. То влада, що в Росії, що в Україні, до речі, вона через свою агентуру має таку
цілу систему випускання пари, там ще щось, якихось клапанів, якихось гвинтиків, трубочок і так далі. Ну, в даному випадку Гіркін – це ще один проєкт московської імперії, завдання якого зараз випускати пару, ну і знову ж таки цілком можливо, що в майбутньому під нього там будуть готувати, не знаю, окрему фракцію там в Держдумі там, чи ще щось, для створення ілюзії демократичності на Московії. Зрозуміло. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був в нас в прямому ефірі, а ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня, до побачення. До побачення.